Чомга і весна. Скорочено. Василь Чухліб. На лісовому Синьозері жила качка Чомга. Хіба є де краще місце від Синьозера? Та восени качки, крякви, чирки, норці, що мешкали тут, подалися на південь, у теплі краї. А Чомга лишилася. Вона не могла розстатися з рідним Синьозером і ледве вижила. Іноді на сірому небозводі з'являлося сонце. Тоді Чомга виходила на берег і вмощувалася на великому камені валуні. Коли світило сонце, камінь теплішав, і Чомга хоч трохи зігрівалася біля нього. Вона почула весну найперша. Все вище піднімалося сонце, крига відступала і відступала від ополонки, і Чомзі вже було де розгулятися. Вона то лопотіла по воді крилами, здіймаючи сріблясті хмарки бризок, то пірнала і несподівано з'являлася на поверхні, то враз завмирала на дзеркальному плесі. Отак купалася, хлюпотіла вона одного ясного дня, коли неподалік під очеретами випірнула інша Чомга. То був качур. Він кружеляв і кружеляв довкола Чомги, а потім, звівшись над водою на повен зріст, почав танцювати. Пірнав і знову виписував веселі кола, а тоді стрімко поплив їй назустріч, тримаючи в дзьобі жмутик водоростей, немов перший весняний букет. А невдовзі Чомга почала мостити на воді невеличкий плотик із сухого очерету та рогозу. На ньому забіліло четверо продовгуватих яєчок. Одного ранку виглянуло за сосом щойно умите сонце і освітило на плотику Чомгу і четверо каченят. Тепер цілий табунець хлюпався в озері, каченята доганяли матір і всідалися їй на спину, а то забиралися їй під крила, і вона пірнала разом з ними. Сосни і ялини були в захваті, як із води раптом випорскувала білошия Чомга і чотири жовті кульки каченята. А сивий валун сумовито лежав на березі, спостерігав за усім тим і з жалем думав, що, мабуть, вже забулася про нього Чомга. Навіщо їй тепер старий камінь? Та якось уранці Чомга припливла до валуна зі своїм грайливим табунцем. Качка й каченята вибралися на камінь і гріли його своїм теплом. «Ну, тепер ти побачив, що прийшла весна?» – запитала Чомга. «Весна красна, а за нею літо золоте!» – закахкали каченята. І чи здалося Чомзі, чи насправді сивий валун молодо усміхнувся в свою зелену мохову бороду.